що ви з нами. Я б також дуже хотів, щоб Новий рік був з народною владою. Тернопільчани і донеччани, єднайтеся. Дуже приємно. Зараз коментує Яник з літерою Е, другою, голосною. Снятин, класне місто з Гуцульщини, дякую. До речі, гуцули тут були в нас, але аж з Рахова так широ висказувалися. Як гуцули, так? До речі, на Гуцульщині знаходиться центр Європи. Київ раді я зараз не був, але там, де, думаю, все як було, тобто люди гріються, їдять. Я просто не відвідував сам Київраду, хоча вона не так далеко від мене знаходиться. Пробачте, але такої інформації вичерпно немає. Я би хотів подивитися сам, що і як там виглядає. До речі, щодо Київради, то в мене перша ідея була, як я приїхав тільки до Києва, піти саме в Київраду і там щось допомагати на столі, щось готувати їсти, але потім знайшов інший вид діяльності, потім ще інший вид діяльності, але головне, що завжди був реалізований тут. Донбас, дякую, що ви маєте чим гордитися, як і кожна частина України, ви молодці. Торонто, дякую. Філадельфія Флайерс, дякую. Яник, то польський варіант імені Іван, єврейського імені, що значить Бог милосердний. Зрештою, на Україні більшість людей, дякуючи тому, що ми народ християнський, має в основному імена або слов'янські славіки, або єврейські, або грецькі. Львів, дякую, що ви з нами. Голландія, дякую. Помаранчева Голландія. Мені дуже подобається футбольна культура Голландії. Це щось надзвичайне. Звання народного артиста. Абсурди взагалі. Я сміюсь просто, коли чую заслужений народний артист. Народний артист двічі заслужений, тричі там мудрий, чотирижди награждений совєтською звіздою. Це абсурд, так? Найцікавіше, ми так живемо, як пенсіонери, так? І щоб похвалити своїми медалями. Життя живемо, як молоді люди. Нафіга нам ті пенсійні медалі такі? Я не кажу про старших людей, але часом людина може мати 17 років, може бути старим пердуном, а людина 90 років може мати і бути молодим в душі. Париж, дякую. Витривалості нам треба. Віри, витривалості. Я думаю, що якби не було віри, то ми б не стояли тут. Кальта Аврора, дякую. Саша, дякую. А, то... Я
Якщо хтось запитає, коли різати почнуть на Майдані, то приходіть сюди, я вам дам бензопилу «Дружбу-2» і будете різати для нас дрова. Це буде дуже класний уділ в революції, вклад у революцію. Шановні глядачі, маю для вас маленьке повідомлення. Будь ласка, хто нас чує, хто може. У нас закінчується бензин і, скоріше, якщо ніхто не підвезе бензин, то, скоріше, у нас за все дуже скоро скінчиться трансляція. Тому, будь ласка, хто нас чує, А95, у нас є дві каністри. Якщо хто хоче, може під'їхати, взяти каністри, набрати у них. Нам не вистачає бензину. Будь ласка, не будьте байдужими, підвезіть нам бензин. Дякую. Також раджу вам якнайскоріше підписатися на наш твіттер спільно /TV і читати останні новини. Там дуже багато цікавого зараз. То дуже гарно, що буде телеміст з Києвом, Сан-Франциско. Буде ж дуже багато діалогів і дуже конструктивних питань. Я думаю, що нам зараз треба дуже багато буде вчитися із Сполучених Штатів і в Європі певної самоорганізації. Тобто нас люди вміють самоорганізовуватися, як ви вже бачите, але потрібно ще вчитися певні речі, щоб не видумувати нове колесо. Так, я трошки не встигаю, але якось дамо собі раду. Як казав Станіслав Людкевич, український композитор, якого в 44-му році радянська влада заставила привітати радянські війська в оборонному театрі, сказав так: «Радянська влада нас визволила і не має на то ради». Працює чи не працює відео, Вікторія? Варшава, дякую, що ви з нами. Думаю, що може завтра ми ще не проснемося з рішенням по ЄС, але післязавтра цілком можливо. Я думаю, що беркутівці самі злиються, як ми були біля кілька днів тому біля Кабміну, то вони бідні вибігали там в магазин і купували собі снікерси. Вони мали що їсти, а хлопи вони здорові, так що довго вони там не просидять голодними. Вітя не хоче їх годувати. Зараз нас дивиться майже 9 тисяч чоловік. Дякуємо вам всім. О, повалив народу твіттер. Дякуємо! Молодці! На 95-му бензині працює. Далі, вчора прогулявся Майданом, верніше, я вже це не все в голові змішалося. Насправді це було сьогодні. Я прогулявся Майданом, бо час від часу заходжу там в Twitter, в Facebook, і там читаю різні... Володимир, дякую, Валентинка. Добре, що оголошуєте. Західна частина України, тобто Франківськ, Львів, Тернопіль, все. А зараз в мене працює відео. Вирішив прогулятися з дружиною в ту резервацію, про яку ви знаєте, да? На прогулянку, просто на екскурсію, і зачепився в розмові там з хлопцем, вирішив з хлопцем, а з його батьком. Він каже: «Я з Кривого Рога приїхав». Дякую за тих, за всіх, каже, хто хоче дуже бути разом з нами. Каже: «Мені важко там щось доказувати людям», каже: «Я приїхав сюди, щоб переконатися, що я правий, і зараз повернуся туди і розкажу, що це правда». Можливо, так, ми не стукаємося до сходу. Скажіть, тут є Кривий Ріг? Тим, хто йде спати. Запоріжжя є? Є, бачу. Тут є схід взагалі? Схід, південь України є? Я думаю, що уряд тут мусить піти у відставку. Так, він не може управляти і так же жодними процесами. Ми єдина.
Так що в нього нема шансів. Не так, та партія, що негарно прозвучала, єдина Україна, єдина Росія. Ми єдині! Ми разом! Разом! Дубай, дуже дякую. Ця пісня прозвучить не російською. Не знаю, в мене відео йде. Так вона була написана. F5 натисніть, кого не йде, вона перезапуститься. Польща, дякую, що чекаєте нас в ЄС. Дякую дуже. І Лічовськ, дуже дякуємо за підтримку. Я особисто Джіджа не бачив, але вночі постійно його пісеньки крутять, щоб забавити людей. F5 обновіть, кого не працює сторінка. Тікер Влад, дякую. Доборен или не доборен. Разом ми чувствуем, а не гоним. Радует, что люди тянутся к небу. Радует, что небо тянется к нам. Доженемо чи не доженемо. Для своїх загули важливо стогнемо. І повідкриваємо всі штори в небо. І це означає, що воно за нами. Дякую, Тігер Влад, що був на Майдані і підтримував всіх, брав участь в поваленні режиму. Запоріжжя, дякую, що ви з нами. Я не можу сказати, коли друга камера буде працювати. Маю надію, що там хлопці зроблять її. В Твіттері нас знайти спільно два нижніх підкреслювання TV. Ще раз повідомляю, спільно два нижніх підкреслювання TV. Також повідомляю, що у нас закінчується бензин, нам потрібен бензин А95. Дуже-дуже-дуже срочно. Дуже-дуже-дуже. Дякую за привітання і з різних частин, із Литви, із Донбаса. Дякую. Зензю ще не відпустили. Невідомо, де Янукович їздить, чи в ООН. Чи ще десь. Он, знаєте, це 2H5 OH, як 5-ка витер, що Чапаєм витер, а 5-ка знайшов на цистерні напис «он», попробував, це був «он». Так що не знаю, чи Віктор Федорович відрізняє «он» від «он». Одеса, дякую, що ви за нас підтримуєте. Жешов, дуже дякую. У Львові є вулиця Ряшівська, Жешовська. Досить довга вулиця. Ти не будеш знати, коли і де сховатись.
Дякую за інформацію, що президент Німеччини не поїде на Олімпіаду 14-го року в Сочі. Де є президент? Ви так питаєте мене, як 12 стульєв, і не 12 стульєв, а бриллянтові руці. Є невеличке оголошення. Будь ласка, ті, хто зараз у Києві є і дивляться нашу трансляцію, і небайдуже, і хоче захищати наш Євромайдан, підходьте, будь ласка, під на Інститутську, під міст біля глобуса. Народ збирає допомогу, щоб захищати нас від Берхетів, із гаслом «Міліція, яка захищає злочинну владу, є співучасниками злочину. Не бити людей, не виконувати злочинні накази». Стаття 60 Конституції. Будь ласка, всі небайдужі, підходьте на Інститутську під міст біля глобуса захищати наш Євромайдан на барикадах. Красно, дякуємо. Дякую. Хто не боїться, хто є відважним, приходьте на барикади, захищайтесь, допомагайте нам. Від вас залежить все. Від нас всіх разом. Ужгород, дякую, що ви з нами. Раска, всіх небайдужих, хто хоче захищати Євромайдан, підходьте на Інститутську під барикади, захищати нас від беркутів всіх. Від можливих беркутів, тітушок, від усіх, підходьте на барикади. Не вистачає людей, хто був на Майдані сьогодні в день і відійшов. Не бійтеся погоди, приходьте захищати нас від тітушок і беркутівців. Захищатись разом, не стільки захищати нас, скільки захищати себе і свій вибір. А ще заспіваємо колись. Дякую за інформацію, яку я не кажу, що пообіцяв НСЕК ООН, але я не вірю його жодного слова. Дякую, що ви з нами. Кирів – це таке містечко на Самбірщині. Поки що ще є дрова. На цілу ніч їх не вистачить. Поки що трошки у нас є тих дров. Будемо грітися якось. Після, що ми тепер виконуємо, отримали трохи новий приспів, новий текст, вірніше. Називається «Ти зі мною, і я не здаюсь!» Бог зі мною, і я не здаюсь. Не знаю, що до провокатора. Шановні друзі,
Я хочу вам представити одну людину, яка сьогодні до нас приїхала на Євромайдан з Вірджинії. Будь ласка, представтеся. Юля. Представтеся. Мене звати Юля, я із Києва, я народилась і виросла у Києві. Я живу в Америці зараз 11 років. І я дуже-дуже рада за український народ, за те, що вони роблять. І я так щаслива бути тут зараз. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, тому що лише ми можемо зробити новий і кращий світ для всіх нас. І, будь ласка, вибачте мене за мою не дуже гарну українську мову. Будь ласка, подивіться ще раз на цю людину, зробіть приклад, приїдьте звідки, якщо ви маєте можливість, приїжджайте підтримати вашу країну, нашу країну, Євромайдан, у такій складній ситуації. Дякую ще раз, Юлю. Дякую вам, це було тому, що ви показали мені, що люди роблять тут, у Києві, у моєму місті, де я народилася, я не могла не приїхати. Будь ласка, приїжджайте або виходьте на Майдан у вашому місті і розкажіть всім своїм друзям, що ми робимо і чому це важливо. Не тільки для нас, українців, але для всіх людей у світі, які вірять в кращий світ. Кращий для людей. Слава Україні! Героям слава! Ще раз дякуємо, Юрію. Дякую. А тепер до нас прийшла Аня, така щаслива, трошки відпочила, може трошки навіть поспала півгодинки, поїла і відігрілася.